23 серпня, в п'ятницю, в день святкування Дня Державного Прапору України та в переддень Дня Незалежності України, на центральній площі міста відбулась урочиста хода гідності, а також святковий концерт ввечері о 20-й годині вокального гурту «Бревіс». У суботу з 16 до 18 години проходила концертна програма за участі військового оркестру та хорових колективів громадських організацій та творчих колективів нашого міста. З 18 до 20 концертна програма за участі творчої молоді міста. Також у п'ятницю відбулась презентація збірки юної талановитої Юлії Беженець під назвою «Тойво». Хочу звернути увагу, що в четвер на сесії Мукачівської міської ради було прийнято рішення про створення нового комунального закладу «Центр громадськості та національних культур». Окрім того, було затверджено список стипендіатів на 2019-2020 роки в кількості 13 чоловік. Зауважу, що цьогоріч вперше стипендіати не оплачуватимуть батьківську плату, а навчатимуться у мистецьких закладах безкоштовно.